Салям алейкум, хайрлы шамлар, сайгла АТР, телеканалның телесерджілері. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые присоединятся к нашему эфиру, мы обсудим самые актуальные новости, которые появились в украинской и международной информационной повестке дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру +380 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу, либо же можете звонить, используя программу Skype, atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Ну а мы начнем наш эфир с самых актуальных новостей из временно оккупированного Крыма, о которых нам расскажет наш журналист Роман Спиридонов. Он с нами сейчас на прямой связи из Ньюзрума. Рома, привет, мы тебя слушаем. О чем планируете говорить в вечерних выпусках «Заман»? Привет, Гульсум. Сегодня расскажем, как прошел День защитника Украины. Этот праздник был учрежден в 2014 году, после начала российской агрессии против нашей страны. Вот как отмечали его сегодня, подробнее в наших выпусках. Президент Владимир Зеленский назвал первый из 5 важных вопросов, которые он хочет задать украинцам. Глава государства хочет узнать, нужно ли вводить пожизненное наказание, пожизненное заключение за коррупцию в особо крупных размерах. Я напомню, что вчера Владимир Зеленский анонсировал всеукраинский опрос, который должен пройти в день местных выборов 25 октября. Эту инициативу раскритиковали многие эксперты, в том числе и Комитет избирателей Украины, поскольку такая форма опроса не предусмотрена ни одним законом. А в офисе президента уточнили, что этот опрос, в отличие от конституционного референдума, не будет иметь прямых юридических последствий. О преследовании украинского языка говорили на заседании Комитета парламентской ассамблеи Совета Европы. Российская оккупационная власть в Крыму закрыла все украинские учебные заведения, оставила лишь несколько заведений, где преподают на крымско-татарском. Около полумиллиона украинцев были лишены возможности общаться на родном языке и учить, точнее, детей на родном языке. Об этом заявила председатель постоянной делегации Украины в парламентской ассамблее Лиза Ясько. На заседании Комитета ПАСЕ слушался отчет комиссара Совета Европы по правам человека Дуни Миятович за 2019 год. Но в нем не была отражена ситуация с украинским языком в Крыму. И вот Лиза Ясько напомнила об этой ситуации, о том, что нельзя забывать о преследовании, в том числе и по языковому признаку в оккупированном полуострове. Напомнила о том, что еще в 2017 году Международный суд ООН обязал Россию обеспечить украинцев, живущих в оккупированном Крыму, правом учиться на родном языке. Список из 101 фамилий граждан России, нарушающих права в оккупированном Крыму, теперь есть в СБУ и прокуратуре Автономной Республики Крым и Севастополя. Его подготовили в постоянном представительстве президента Украины в Автономной Республике Крым. Там уточнили, что это список российских судей, которые переехали в Крым после оккупации и работают в так называемых крымских судах. Они, по данным представительства президента, стали частью репрессивной машины, репрессивной системы преследования и наказания участников, в том числе проукраинских митингов, которые вели борьбу за территориальную целостность страны. И их действия, этих российских граждан, привели к незаконному лишению свободы и незаконным обыскам на полуострове. В частности, речь идет о преследовании участников митинга за территориальную целостность Украины 26 февраля 2014 года возле здания Верховного Совета Автономной Республики Крым. Этот список будет расширяться, заверили в представительстве президента. Европейский Союз согласовал санкции против России за отравление Навального. Штрафные меры будут приняты против 6 физических и 1 юридического лица. Об этом договорились представители стран ЕС. Санкции предусматривают визовые запреты и замораживание имущества на территории Евросоюза. Известно, что под штрафные меры попадут, в числе прочих, сотрудники силовых структур России и Российский государственный научно-исследовательский институт органической химии и технологии, видимо, связанный с изготовлением новичка, которым был отравлен Алексей Навальный. Он был отравлен 20 августа
Он долгое время находился в искусственной коме, 19 суток. И после токсикологического анализа проб, взятых у Навального, эксперты спецлаборатории Бундесвера обнаружили в них следы нервно-паралитического вещества группы «Новичок», как я уже сказал. И эти санкции должны вступить в силу уже сегодня. Число подтвержденных случаев COVID-19 в оккупированном Крыму начало стремительно расти, и это даже подтверждают в российском Роспотребнадзоре. Они там отметили, что наиболее сложная ситуация остается в Симферополе. С ним уже сравнялась Алушта. Там рост по сравнению с прошлой неделей увеличился в 2 раза. Больше больных стало и в Евпатории. Всего в оккупированном Крыму зарегистрировали уже 163 случая за последние сутки заболевания коронавирусом, и 3 человека умерли. Вот о таких темах мы будем говорить в сегодняшних выпусках в 19:00 на украинском и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсум. Чухсагул Роман, был наш журналист Роман Спиридонов, прямо из Ньюзрума, который рассказал о новостях, о которых будут говорить в вечерних выпусках «Заман». Смотрите, не пропустите. В 19:00 на украинском языке с Урьянисией Тумеровой и в 21:00 на крымско-татарском языке с Шевкетом Наматулаевым. Ну а мы пока начнем обсуждать вышеупомянутые новости и не только. И начнем со следующего информационного сообщения. Завтра, 15 октября, состоится слушание в парламентской Ассамблеи Совета Европы доклада, который подготовила украинская сторона о ситуации на территории оккупированного Крыма, о ситуации с нарушением прав человека на территории Крыма по крымским татарам. На заседании также примет участие председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. Как сказала в нашем эфире представители украинской делегации в парламентской ассамблее Совета Европы Евгения Кравчук, Российская Федерация там будет пытаться поднимать тему так называемой гуманитарной катастрофы на территории Крыма, и для этого будет привлекать туда колаборантов. Давайте ее послушаем. Росіяни дуже часто маніпулюють в переговорах саме гуманітарним аспектом, так званим гуманітарним аспектом подачі води в Крим. Вони намагаються переконати європейців, і не тільки європейців, а світ, що це порушення там гуманітарних прав. І ми, як українська делегація, постійно нагадуємо, що за усіма конвенціями саме держава-окупант відповідальна за забезпечення усіх прав і потреб людей, які проживають на окупованій території. С нами сейчас на прямой связи Тарас Черновол, политический эксперт, гражданский политический деятель. Пане Тарасе, вітаю вас. Алейкум ассалям, вітаю вас. Салям алейкум. Пане Тарасе, ну что ж, завтра будет слушание в парламентской ассамблее Совета Европы, и, очевидно, Российская Федерация будет в очередной раз туда привлекать коллаборантов из временно оккупированного Крыма. Как вы считаете, удастся ли оккупантам Российской Федерации дискредитировать Украину в рамках парламентской ассамблеи, в глазах наших западных партнеров, то, что они пытаются делать постоянно? Чего ждать от завтрашнего заседания? Я не думаю, що завтра в них буде успіх в цьому плані, тому що тема Криму, вона занадто однозначна. Тут іде мова про права людини, зокрема про права кримських татар, а порушення прав національних, пригнічення, переслідування на національній релігійній основі – це є речі, на які дуже болісно реагують в Раді Європи. Тому я не думаю, що Росії тут вдасться щось досягнути. Крім того іншого, вона обрала тактику опертя на абсолютно незаконні позиції. Вона пробує наполягати на гуманітарному питанні, яке суперечить напряму Женевським міжнародним конвенціям. Тому що це є повна відповідальність окупанта за стан справ на окупованих територіях. І не може країна, в якої окупували території, надавати будь-які послуги на ті території. Тому що інакше вона фактично змиряється, визнає законність такої окупації. Тому мені здається, що саме позиція Росії в цій ситуації навряд чи дасть якийсь для неї позитивний ефект. Погане інше. Найімовірніше все-таки з того, що я знаю, їм вдасться завести на засідання представників так званої влади Криму. Можливо, вони там будуть представлені як фізичні особи, можливо, вони не будуть мати юридичного характеру, але сама їх присутність, якщо цього не вдасться зупинити, а було б дуже важливо, щоб все-таки це було зупинено, що вони не могли бути учасниками подібних нарад, вона буде потім Росією в інших вже засіданнях
використовується як ніби такий фактор підтвердження їхньої хоча б часткової легітимності. Це досить абсурдно. Но это Насправді не це не первый дає раз, таких они ефектів. постоянно это делают. Если посмотреть на заседания парламентской ассамблеи не только, а также приглашают и на заседания в рамках ОБСЕ и других международных структур. Как мы можем этому противодействовать? Мы можем что-то делать или же не в силах? Ні, ну в принципі, ми можемо, ми і завжди робили. Я надіюсь, що зараз теж будуть відповідні дуже жорсткі заяви української сторони. Просто раніше ми трохи активніше грали на упередження. У нас була дуже хороша напрацьована команда. Ви пригадуєте позицію Огрінського, який дуже професійно відбивав ті речі, причому він був включений в керівні органи ПАРЄ. Ви пригадуєте жорстку позицію Берези, абсолютно змістовну, вагому позицію Арієва. Інших, ви знаєте, які перформанси влаштовував проти Росії Гончаренко, ви дуже активно демонстрували своє протиставлення. Прийшла нова команда вперед. Я не можу сказати нічого поганого, в принципі, проти них. І пані Ясько абсолютно має правильні погляди, тут немає жодних заперечень. Більше тема Криму для неї важлива, вона навіть дістала колись дуже велику атаку від всяких проросійських сил, грають шаріївці і обували брудом за те, що вона хвалилася, що вона дуже рада, що зараз не може такими легендарними людьми, до яких вона ставиться увагу, як Мустафа Джемільов, поряд бути, поряд фотографуватися з ними. Але вона обрала іншу стратегію поведінки української делегації. Від керівника делегації багато що залежить. Вона відразу ж у першому своєму інтерв'ю після призначення чітко заявила, що ми відмовляємося від методів жорсткого тролінгу і жорсткої прямої словесної перепалки. Ми будемо доводити свою позицію аргументами. Росія не чує аргументів. Тому, на мій погляд, повернення до старої позиції, коли де можна аргументами, де не можна просто тролінг елементарний включати, воно набагато ефективніше. Так а можно ли вернуться на те позиции? Потому что тогда Российская Федерация, у нее не было полномочий участия в парламентской ассамблее Совета Европы, а вот как с приходом новой команды, как вы отметили, эти полномочия российской делегации там все-таки вернули, и вице-президентом парламентской ассамблеи избрали Толстого, если не ошибаюсь, с российской стороны. Ну, різниця для позиції російської делегації, безумовно, дуже велика. Вона має тепер свою присутність, свої впливи. Але ніхто не обмежує українську делегацію в формах, в яких ми маємо протидіяти Росії. Ми незалежні, ми самостійні. Наша делегація не є філіалом російської. Це треба декому. Це не стосується там пані Ясько, не стосується лідера нашої делегації, це стосується деяких членів, які трошки інакше думають в делегації, але ми не є філіалом російської делегації. І тому пряме жорстке протидія і достатньо жорсткі звинувачення з української сторони мають звучати постійно. Річ в тому, що такі засідання, вони вже є вершківкою айсберга. До того йде засідання в комітетах, до того йде пропрацьовування з лобістськими певними внутрішньополітичними групами. І отут ми зараз почали гірше виглядати, ми почали програвати, тому що ми цим не займаємось. Але в будь-якому випадку Росія не матиме такого холодного душу, як вона мала б раніше, але розраховувати на успіх по темі Криму, мені здається, їй не доводиться. Відверте порушення, занадто відверте ігнорування міжнародних норм, плюс мало того, що вони зчинили незаконну анексію, вони ще на цій території надзвичайно грубо порушують права людини, базові права. Такі речі не пробачаються. Голосование в рамках 75-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН Россию избрали в Совет по правам человека. ООН сообщается в посредстве Российской Федерации при отделении ООН в Женеве. Там в Совет по правам человека входит 45 государств, каждое из которых избирается на 3 года. И вот в этом году в очередной раз избрали туда Российскую Федерацию. Как такое возможно? Как такое возможно, что в Совет по правам человека избирается страна, на территории которой наибольшее количество нарушений прав человека? На превеликий жаль, можливо, це все, це закладена міна сповільненої дії в той період, коли створювалося ООН в 45-му році. Тут немає варіантів. Ми можемо єдине кожен раз робити достатні демарші, щоб оце входження Росії в Раду з прав людини було доповнене з української сторони дуже серйозним інформаційним супроводом. Ми повинні, просто зобов'язані надавати членам Ради безпеки ООН, членам взагалі представництвам країн-членів ООН надавати достатньо масовану інформацію про злочинну діяльність Росії. Я думаю, що це є абсолютна необхідність, яка би
послабила її позиції в цій раді. Але насправді країна, яка повністю ігнорує, навіть офіційно заявила, що для неї не існують норм міжнародного права, досі залишається не просто членом ООН, який обирається в ті чи інші органи, а залишається постійним членом Радбезу ООН і має там навіть право вето. Тому, на превеликий жаль, треба розуміти, що в чисто інституційному плані щось поміняти зараз важко. Росія, хочемо ми цього чи не хочемо, не то, що хочемо чи не хочемо, має вона моральне право чи не має морального права опинятися в одним із членів такої раді, вона там все одно так час від часу буде опинятись. Тому що, на превеликий жаль, вона має свої певні впливи, які виписані її інституційним статусом постійного члена Радбезу ООН. І з цим нічого зробити не можна. Але зробити клімат для неї абсолютно неприйнятний, і щоб використовувати якраз у ті випадки, коли Росія претендує на певні інституційні положення, як додаткову спеціальну площадку для максованішого і спеціально вже аргументованого інформування світу про злочини Російської Федерації, в тому числі і в Криму, мені здається, це був би наш обов'язок. Ну, ще раз скажу, ми не розумієте, от іноді в нас виникає питання, зрада чи перемога. Зради ніби з нашого боку нема. Тобто, так чи інакше, це мало статися. Ми цьому не могли б запобігти. Але є, така, знаєте, маленька така, заноза, яка засмучує. Тому що насправді ми могли не добитися, щоб цього не сталося, але ми могли цьому активно протидіяти. А, на жаль, цієї протидії зараз в достатній мірі не було. Давайте підключимо к нашій бесіді. Сейчас Романа Громика, менеджера з міжнародних зв'язків Центру прав людини ЗМІ. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Романе, вітаю вас. Пане Романе, чуєте? Доброго вечера. Доброго вечера. Как вы считаете, не дискредитирует ли себя Организация Объединенных Наций как структура, которая борется за восстановление прав человека, за защиту прав человека, наделяя Российскую Федерацию статусом страны, которая входит в Совбез ООН по правам человека? Гульсум, я думаю, тут варто розпочати пояснення з механізму того, як обираються члени Ради ООН з прав людини. Тут застосовується принцип репрезентативності географічної. Відповідно, нові члени до цієї ради обираються по групах географічних. І та квота, за якою цього разу Росії вдалося потрапити до Ради, вона розповсюджувалася на Східну Європу. Тобто були два вакантні місця, які мали зайняти країни Східної Європи, і номінувалися на ці посади Україна і Росія. На жаль, цього року не було конкуренції з боку інших держав східноєвропейського регіону, тому навіть досить задовго ж до моменту голосування було зрозуміло, що, мабуть, Росія таки потрапить до Ради. Питання було більше в тому, з якою кількістю голосів, тобто наскільки сильною буде підтримка Генасамблеї при обранні Росії. Також дуже важливо зазначити, що як тільки стало відомо про те, що Росія намагатиметься потрапити до Ради, було дуже багато ініціатив правозахисників з різних країн світу, які кричали і комунікували на всіх можливих платформах про те, що це неможливо. Росія не має жодного морального права бути в Раді ООН з прав людини, і наголошували на всіх тих порушеннях. Зокрема, була спільна ініціатива правозахисників з Сирії, з Грузії та з України, де вони разом зверталися до всіх урядів держав ООН і наголошували на те, що Росія багато років підряд зневажає міжнародне право і вдається до системних порушень прав людини в різних країнах світу. Але знов ж таки вертаємося до початку. Той механізм, який передбачений для обрання, і ті реалії, коли інші країни Східної Європи не подавалися на ці вакантні місця у Раді, він спричинив те, що Росія таки туди потрапила. Стосовно наслідків цього, звичайно, що символічно це поразка, тому що тут цінності правозахисні і норми міжнародного права, вони стали, на жаль, жертвою геополітики. А з іншого боку, варто, мабуть, дивитися більше символічно на участь Росії в майбутній Раді ООН з прав людини, тому що не тільки Росія буде членом Ради з жахливою історією по порушенню прав людини. Цього разу туди потрапив також Китай, Узбекистан. В Раді також будуть такі країни, як Куба і Венесуела. Тобто це не є першим випадком в історії, коли в Раді представлені країни, які, як правило, самі вивчаються цією Радою, потім в світлі їх
порушень чи можливих порушень прав людини. Но, тем не менее, какими полномочиями наделяет этот статус Российскую Федерацию? Какие-то юридические последствия будут от этого или нет для нас? Я б не говорив зараз про якісь прямі наслідки юридичні. Як вже було згадано в студії, 47 держав є членами Ради. Росія буде лише однією з. І я не думаю, що Росія зможе напряму впливати на якісь колективні заяви або комунікацію від імені Ради ООН з прав людини. Але, звичайно, символічно це для них є перемога, що незважаючи на їхню політику і на їхнє ігнорування міжнародного права, їх все одно обирають, вони все одно набирають певну кількість голосів. Водночас хочу сказати, що вже після обрання були заяви не лише правозахисників, але урядів багатьох держав, в тому числі Сполучених Штатів Америки, з жорсткою критикою того, що такі країни, як Росія, називались також і інші країни, зокрема Китай, можуть потрапити до Ради ООН з прав людини. Дуже дякую вам. Роман Громит, менеджер з міжнародних зв'язків Центру прав людини ЗМІна, був з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, хоть и есть критика, но как-то глобально это на ситуацию не влияет. Российскую Федерацию все-таки избирают в Совет по правам человека ООН. Российская Федерация имеет право в Совете Безопасности ООН. Может, все-таки пришло время реформировать Организацию Объединенных Наций как структуру, потому что Россия и юридический, и институциональный строй уже нарушила. На превеликий жаль, ми мусимо визнати, що це фактично неможливо. ООН має закріплену систему важелів і противаг, якими зараз Росія максимально зловживає. Для того, щоб реформувати ООН, це рішення має бути ухвалено Радбезом ООН. Але там є право вето в Росії. І вона не усувається від нього, і вона не допускає реформи, яка би обмежила її права. Тому, на жаль, треба визнати, що таке інституційне непорозуміння, що країни, не тільки ж Росія, згадувалися і інші держави, які найгрубішим способом порушують права людини, час від часу можуть ставати членами цієї ради, що це є факт, і з цим можна боротися тільки одним способом – максимальним, власне, двома способами. Максимальна інформаційна атака на Росію з цього приводу, і другий елемент – це пошук союзників. От я пригадую, як ми працювали, тому що я трошки причетний до міжнародних відносин, до цих справ при попередньому президентові, коли попередньо обдзвонював. Перше, президент сам обдзвонював Порошенко, цілий ряд лідерів іноземних держав і просив їх про те, щоб їхня країна в цій ситуації щось підтримувала, щось не підтримувала при голосуваннях в ООН. Ми цим займалися, це абсолютно логічна робота. І другий момент, є питання, які для нас не є особливо значимими, але вони значими для наших потенційних партнерів. Іти їм на зустріч і здобувати їхню підтримку, їхні голоси, це теж потрібно для того, щоб в майбутньому мати для себе такі ж самі позитиви. Я не забудуся, як в цьому році, в першій половині року, ми відверто зрадили Канаду. Один голос, який не вистачило Канаді для того, щоб пройти в Радбез ООН, це був голос України. Тільки зробила Канада для України, українська влада, фактично, зігравши на чиюсь користь когось іншого, фактично зрадила союзника. Зрозуміло, що зараз нам розраховувати і просити про голос Канади в питаннях необхідних для нас буде набагато важче. Ні, є питання, в яких Канада точно підтримує позицію України, зокрема, питання прав людини. Але коли йде питання про інституції, про призначення, про відбір тих чи інших держав, вони вже не будуть прислухатися до української позиції, тому що не можна сьогодні зрадити, а завтра очікувати, що ти отримаєш за якісь додаткові там преференції, дивіденди від того, кого ти підвів. Вот говоря о платформе деоккупации Крыма, ряд экспертов говорят, что эта платформа может быть создана в рамках Организации Объединенных Наций. В таком случае, может ли она быть эффективной? Не думаю. На мій погляд, вона в принципі не може бути створена в рамках Організації Об'єднаних Націй. На базі Організації Об'єднаних Націй можна проводити переговори. На базі Організації Об'єднаних Націй можна проводити інформаційну певну політику тієї платформи. Але платформа створюється двосторонніми домовленостями спочатку України і тих країн, яких ми хочемо залучити. І після цього ця платформа вже функціонує як багатостороння платформа країн, які домовляються про якусь дію супроти Росії. Це питання не в тому, на якій базі її створювати, тому що насправді зустрічі можна проводити зараз, коли закінчиться врешті-решт ковід і пандемія, так чи інакше відновиться нормальна робота ООН. Під час Генасамблеї ООН найкращий період, де можна справді
на площадках ООН проводити не в рамках засідань ООН, а просто на їхніх площадках проводити певні зустрічі, консультації тощо. Це не є суттєво. Ми можемо там проводити, можемо проводити під час самітів НАТО, можемо проводити в Раді Європи такі зустрічі, чи просто їх віртуально через онлайн-мережі. Проблема в тому, для чого створюється ця платформа. Ця платформа, на мій погляд, не може бути дискусійною. Ми вже це кілька разів говорили у вас. Мене лякають слова Володимира Зеленського, де він згадує, що він її бачить як певну дискусійну площадку. Нам нема про що дискутувати з нашими союзниками по темі Криму. Вони згодні з тим самим, що й ми. Абсолютно, у нас однакова позиція. Питання тільки активності дій, де ми маємо їх підштовхувати. У нас є противник, ворог. Це і Росія, вона не війде в цю платформу, тому що це платформа, яка має передбачати деокупацію Криму, повернення його до України і відновлення повноцінних прав кримсько-татарського народу. Росія не збирається цього робити в жоден абсолютно спосіб. Тому у нас з другого боку вона не буде учасником цих дискусій. А це означає, що дискутувати нема з ким. Треба тиснути, треба збирати сили, зусилля для того, щоб діяти проти Росії. І поки що я не чую з українського боку позиції, що ця платформа потрібна саме для того, щоб посилити, подвоїти тиск на Росію, вимагати нових санкцій, нових обмежень і тому подібне. Будем следить за новостями относительно платформы, учитывая, что украинские чиновники, представители Министерства иностранных дел Украины сейчас активно проводят переговоры с министрами иностранных дел других держав. Вот вы упомянули пандемию коронавируса. Я хотела бы продолжить вместе с вами эту тему, учитывая, что в Крыму на фоне пандемии коронавируса и ухудшения эпидситуации в целом на полуострове фиксируется сейчас рост смертельных случаев среди преимущественно старшего населения. Об этом на заседании штаба по противодействию коронавирусной инфекции сообщила оккупационный глава управления Роспотребнадзора по Крыму и Севастополю Наталья Пеньковская. Давайте ее вместе послушаем. Серйозна ситуація у нас по летальності за минулий тиждень. Зареєстровано 21 летальний випадок із урахуванням останніх 2 тижнів. З 89 випадків, зареєстрованих за весь період спостереження, 32 випадки зареєстровані за останній тиждень. З числа захворілих і тих випадків, які закінчилися летально, 71% – це особи старше 60 років. Министр здравоохранения Максим Степанов не исключил, что Украина может закупить российскую вакцину от коронавируса при условии, что ее одобрит Всемирная организация здравоохранения. По словам главы Минздрава, если Всемирная организация здравоохранения одобрит вакцину, ее безопасность будет доказана. Украина будет говорить о закупке любой вакцины, не только российской, сказал Степанов. Давайте его вместе послушаем. Не можем, к сожалению, вывести сейчас Степанова, чуть позже выведем, но так или иначе, как расценивать, по-вашему, это заявление? На мій погляд, воно абсолютно політичне і дуже непрофесійне. Пан Степанов останнім часом все більше і більше займається політикою і все менше займається питаннями медицини. Насправді, про що ми говоримо? Ми говоримо про вакцину, яка зроблена в країні, нібито зроблена в країні, в якій немає відповідної наукової бази саме по вакцинуванню. Вони немає, вони не вміють робити ті вакцини, вони завжди закуповували або викрадали рецептури з інших держав. Момент другий. В цій країні не проведено перевірок і доступності, прийнятності цієї вакцини. Вони навіть не провели перших клінічних випробувань. І вже розмови якісь ідуть в Україні, що може бути, ми її будемо закуповувати. Тепер основне. ВОЗ не розглядають сьогодні російську вакцину взагалі. А ряд країн, які є для нас певними маркерами, в тому числі США, я хочу нагадати, що в нас в законодавстві введено певні норми, що ми можемо автоматично без додаткових перевірок закуповувати лікарські медичні засоби, які, скажімо, сертифіковані, визнані, скажімо, в тих самих Сполучених Штатах Америки. Так от, і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі заявляють, що російську вакцину, як таку, яка має особливу загрозливість і абсолютно підозріла щодо своїх можливих наслідків, не будуть перевіряти жодним чином. Навіть, як вони казали, навіть на тваринах. В такому випадку, що це означає? Це означає, що Степанов робить політичну заяву. Ця вакцина не може бути визнана прийнятною для вакцинування людей, тому що вона не може бути перевірена в міжнародних лабораторіях. Вони відмовились від цього, тому що Росія приховує систему створення цієї вакцини і є підозри, що вона або дуже токсична, або малоефективна, якісь речі, тому що інакше б не приховували цих моментів. А какова цель тогда этого политического заявления? Какая цель?
Мені здається, що ця ціль зводиться до політичного певного дрейфу. Пан Степанов збирається закінчувати свою кар'єру в медицині, мені так здається, тому що найближчим часом після виборів нас можуть очікувати дуже погані статистичні дані. Те, що ми бачили в кінці зими в окремих кількох містах Італії, для України може стати фактором на всю українську територію. Коли переповнені лікарні, коли лікарі не знають, кого рятувати, масова смертність і тому подібне. В цій ситуації Степанов не втримаєте на своєму кріслі в Міністерстві охорони здоров'я, він же не збирається там довго лишатися, він зараз розглядає для себе можливість, якщо його політичній силі, це «Слуга народу», вдасться набрати достатньо багато місць в Одеську обласну раду, він надіється домовитися з можливими своїми там партнерами для того, щоб стати головою обласної ради. Для нього це є зараз мрія. Я не думаю, що йому це вдасться, але він шукає підтримки саме проросійських сил. І тому заяви, які носять чисто проросійський характер, або уникнення заяв, які би могли неприємно сприйматися в Росії, для нього стали зараз абсолютно характерними. Міністерство охорони здоров'я, хочу нагадати, не виступило абсолютно жодним чином проти абсолютно вільного, безконтрольного в'їзду в Україну громадян Російської Федерації, де немає чіткої статистики, де ми не можемо Пане знати... Тарас, у нас есть телефонный звонок из оккупированного Крыма. Давайте вместе сейчас примем. Алло. Алло, Да. я считаю, что Селена. вакцину из России в Украину брать не надо. Не надо вакцину нам. Не надо. А почему, как вы считаете? Потому что не доверяю. Не доверяете. А в Крыму уже вакцину используют? Есть там такие вакцины? Я не знаю, я не видела. А какая сейчас ситуация с коронавирусом на территории Крыма? Насколько она сложная? Я такие данные не могу дать, я просто свое мнение говорю. Не надо брать. Я поняла. Чох Савловна, спасибо вам большое, пане Тараса. А вот в Крыму говорят, не стоит Украине брать вакцины. Не Є довіряють. різні мотиви, через які не треба брати. Ну, перше, навіть взагалі легітимізація відносин з країною-окупантом і агресором – це вже неприйнятні речі. А в крайніх ситуаціях так можна брати від ворога, в тому числі, але через посередництво міжнародних організацій. Ну, скажімо, через Червоний Хрест ми можемо дійсно взяти від ворожої держави. Але річ в тому, що я не думаю, що хоч одна міжнародна організація ризикне взяти на себе відповідальність за розповсюдження неперевіреної належним чином вакцини, чия дія, вплив на здоров'я людей може бути фатальною. Тому мови не може бути навіть про те. Розумієте, ми говоримо, що якщо її хтось визнає, як можна визнати вакцину, яка не пройшла перевірок клінічний спосіб? Країни, в яких вклали мільярди в виготовлення, створення вакцин, в США, в Європейському Союзі, мільярдні кошти, вони досі тільки на ранній стадії випробування на людях. Це перші клінічні випробування, тільки почалися зараз. Яким чином Росія може вже когось вакцинувати, будучи відставою порівняно з цими країнами на десятки років? Ну, зрозуміло, що це якийсь блеф абсолютний. І якщо вони щось і створили, результати його для здоров'я людей надзвичайно можуть бути небезпечними. Тому просто недопустимо такі речі. Тем временем в Украине ужесточают карантин, его продлили до 2020 года и ужесточают сейчас меры после резкого всплеска заболеваемости COVID-19. Кабмин и Офис президента согласовали ряд антикоронавирусных мер. Давайте послушаем с вами вместе, что они предусматривают. Виші переведуть на дистанційне навчання. Школярів відправлять на канікули достроково. Дитсадки поки продовжать роботу в звичайному режимі, проте з дотриманням всіх приписів Міністерства охорони здоров'я. Запроваджується заборона на роботу ресторанів, клубів, закладів громадського харчування після 22:00. Запроваджується заборона на будь-які масові заходи після 22:00. Можуть запровадити додатковий штраф за ігнорування маскового режиму. Как вы считаете, этого достаточно? Ні, я думаю, що це є знову абсолютно все навпаки. Це спроба десь боротися трошечки з наслідками і дуже непрофесійний спосіб. Знаєте, мене дивує цілий ряд заходів, скажімо, заборона в вечірні години, пізнього вечора, після 22-ї, робити якісь там ті чи інші дії. Вона що, коронавірус розповсюджується за графіком, за годинником? Та ніби ні. Заборона на проведення масових акцій. От сьогодні в Києві відбуваються масові акції, які спровоковані, в тому числі і жахливими історією самоспаленням бійця АТО, ветерана АТО, який здійснив це в знак протесту проти зрадницьких дій української влади
і люди вийшли, і ніхто не звертає уваги на якісь обмеження, які ввела влада. Якщо є акції протесту, ви їх не зупините. Але відбуваються інші акції, відбуваються масові концерти. По десятки тисяч людей в Харкові, в Дніпрі, в інших містах виходили на ті концерти. Зараз масова захворюваність там. І хоча б хтось їх пробував зупинити, постфактум відкривають якісь кримінальні справи, які теж невідомо, чи будуть доведені до кінця. Тому насправді ті заходи, які робляться на сьогоднішній день, вони виглядають дуже сумнівними щодо результативності, і вони не дуже дієві. Насправді треба готуватися до основного, до нового спалаху захворювання, які у нас вже починають. Вы думаете, будет хуже, пане Тарасе? Прошу? Вы думаете, будет хуже? Ні, це не можна говорити, що буде чи не буде. Це буде безумовно. Наростає на сьогоднішній день захворюваність. У нас не зростає кількість тестувань, не зростає за останні місяць-два, а вони зараз просто необхідні, тому що дуже серйозна насиченість людей, які інфіковані, ходять в місті, працюють, і самі не знають, що вони є розносчиками інфекції. Друге, у нас ми зараз побачили неймовірно страшна ситуація по забезпеченню киснем. Кисень, система його підводки, система його подачі. Мова йде навіть не про тривіальні ШВЛи, а про те, як цей кисень дотранспортувати і дати хворим. Лікарні не оформлені належним чином. Немає можливості забезпечення для хворих. Сьогодні вже фактично дефіцит ліжок у дуже багатьох регіонах України, хоча МОЗ звітує, що в них все в порядку. Через місяць вже звітувати не зможуть, що все в порядку. Негайно треба переглядати ситуацію з бюджетом, вертати назад ті кошти, які ще не розкрали з ковідного фонду. Те, що кинули на дороги, вже вкрали, я розумію. Але якщо можна, з арештами, з конфіскаціями майна з усім, хоч щось вернути і таким чином спробувати хоча б трошки ще залатати дірки. Вже не вдасться. Скажите, скажите, местные выборы, предвыборная кампания, которая сегодня идет, она влияет на количество заразившихся на COVID-19, когда, возможно, мэры городов, представители местных администраций игнорируют во время предвыборной кампании эпидемиологические требования? Очень коротко. Так впливає. Є речі, які впливають. Роздача літератури, роздача агіток, пасивна агітація, невеликі агітаційні групи, які десь виходять, спілкуються з людьми, впливають мало, якщо вони дотримуються правил, дистанція, маски, рукавички і інше. Але концерти, масові заходи. В Одесі недавно для партії «Довіряй ділам» Труханова концерт, роздача їжі, всі без масок абсолютно. Новий спалах буде зараз десь впродовж найближчих днів в Одесі, а вже відбувається навіть. В Харкові та сама історія. За такі речі треба реально притягувати до кримінальної відповідальності. Не самі вибори. Вибори можна провести так і передвиборчу агітацію, що вони не завдали шкоди людям у цей період карантину. Так буде певна підвищена загроза для членів комісії. Закінчую. Але акції, які проводяться, які фактично є порушення виборчого законодавства, такі акції, вони дійсно дуже небезпечні. Тем временем вы знаете, что президент Украины Владимир Зеленский в день проведения выборов 25 октября объявил и анонсировал проведение опроса. И сегодня он объявил уже первый из 5 вопросов, которые он намерен вынести на опрос 25 октября о пожизненном заключении за коррупцию в особо крупных размерах. Давайте вместе послушаем президента Зеленского. Усім привіт! Ми обіцяли всі важливі питання вирішувати разом з тобою. І ми робимо перші кроки на цьому шляху. 25 жовтня на виборчій дільниці ти зможеш дати відповідь на 5 важливих питань. Отже, питання номер 1. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах? Неділя, 25 жовтня. Приходь і вирішуй. Буде так, як вирішиш ти. Бо Україна – це ти. Вам нравится такой вопрос? Чи подобається мені питання відкрите, але я вважаю, що тільки що ми побачили факт кримінального злочину, скоєного Володимиром Зеленським. Він як посадова особа, яка не має права агітувати, тільки що озвучив соціально сприйнятну, приємну для вух виборців, тобто таку, яка дає електоральний ефект, тезу про довічне ув'язнення за корупцію, і приєднав до нього лозунг своєї політичної сили. Він не назвав, не пряму, не проагітував, але це називається опосередкована агітація. Вибачте, це кримінальна відповідальність за порушення прав виборів. Президент має бути гарантом Конституції, а не порушником. Другий момент. Насправді це все блеф.
Це чисто зроблено тільки для агітаційних цілей. Не буде ніякого опитування всіх громадян України, тому що не буде це проведено ні на яких дільницях. Буде, наскільки мені відомо, замовлена соціологічна компанія, яка так само, як проводять екзит-поли, на, може, кількох сотнях дільниць по всій Україні, опитає по кілька десятків людей. Сумарно це буде 4, 5, може 10 тисяч опитаних, не більше. І на основі цього зроблять якийсь певний відповідь. Це називається дуже низькоякісна соціологія. А давайте Набагато социолога сейчас включим в наш эфир и спросим, действительно ли это так и некачественная эта социология. Владимир Паниотто, генеральный директор Киевского международного института социологии, с нами сейчас на прямой связи. Пане Володимира, вітаю вас. Доброго дня. Что вы думаете относительно опроса, который анонсировал президент Зеленский? Ну, мені досі не зовсім зрозуміла методологія цього опитування. Якщо це опитування має якийсь спеціальний характер, тобто типу там референдуму, то на нього потрібен якийсь закон. Якщо це звичайне опитування, то тоді чим воно відрізняється від опитування, яке ми проводимо, не зовсім зрозуміло. Якщо референдуму, дуже часто під час виборів проводять референдуми в різних країнах, і це дійсно виправдано, тому що економить час. Але як звичайне опитування немає сенсу проводити суспільне, тому що це витрата коштів. Крім того, вони репрезентативні будуть тільки для виборців, тобто для 50-60% людей найбільш активність, які прийдуть. Тому мені здається, що це скоріше навряд чи це має сенс як таке соціологічне опитування, а мабуть воно вирішує якісь інші задачи. Вот если мы говорим об этом опросе как о социологическом, насколько оно может быть качественным и репрезентативным? В принципі, його можна, я просто не знаю методологію, а його можна організувати як екзит-пол, і його якість може бути достатньо високий, і похибка екзит-полу, як правило, менша, ніж похибка звичайного опитування. Тобто може бути 1-2%. Але мені здається, якщо його не готували вже місяць там, чи що для того, щоб це підготувати, треба дуже багато часу. І ми екзит-поли готуємо там десь 6 тижнів приблизно, а тут суцільне опитування. Тому я навіть не знаю, чи це можливо реально добре підготуватися. Дуже дякую вам, Володимир Паніотто, генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології, був з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, скажите, а в чем действительно смысл проведения такого опроса, если никаких юридических последствий не будет? Более того, мы не уверены в том, что опрос будет качественным. Перепрошую, я не чую студію зараз. Алло, чуєте, пане Тарасе? Так, тепер вже чую. Да. Скажите, в чем смысл проведения такого опроса, если, как заявили в офисе президента Украины, не будет никаких юридических последствий? Зачем тогда это нужно офису президента, если еще учитывать тот факт, что мы не уверены, что результаты будут качественными? Пункт перший. Вони не можуть бути якісними за означенням. Те, що говорив пан Паніотто, вони могли провести соціологію якісне опитування. А це є соціологія серед людей, які визначилися і прийшли на дільниці. Тільки серед вузької певної групи. Тобто це вже не є соціологія всього населення. Це вже не є позиція всієї населення. Тотальне провести, в принципі, неможливо опитування, тому що для цього треба підготовку кілька місяців. Я думаю, жодного опитування взагалі не буде. Озвучать 5 питань день за днем, а після того скажуть, тут всі політики підняли бучу, обурення, добре, ми хотіли порадитися, а інші нам не дали. Завдання тільки одне – агітаційна акція для підтримки своєї політичної сили. Те, що я сказав перед цим. Основне завдання – приємні для вуха виборця тези озвучити і прив'язати їх до лозунгу політичної сили, яку веде Володимир Зеленський. Він перший президент України, ніхто ніколи. Ні Порошенко, ні Ющенко, ні Янукович, ні Кучма, ні Кравчук не брали прямої участі у місцевих виборах.
Володимир Зеленський їздив з агітаційними турами, а зараз він фактично виступає як агітатор за свою політичну силу. Це абсолютно старий трюк. Коли ви говорите приємні для виборця речі як президент, а після того додаєте лозунг, який кожен виборець кожен день 1000 разів бачить на кожному бікборді цієї політичної сили. Це має впливати на підсвідомість тих виборців, які кінцево не визначилися. Я не думаю, що буде проводитися взагалі хоч якесь опитування, хіба що через соціологічну кампанію, але це теж вже не буде якісне, тому що підготувати вибірку, підготувати проведення такої складної соціології на основі саме выборчих дільниць, а це вже дуже спотворена соціологія. Скажите, а в случае, если все-таки они решатся проводить этот опрос, у меня возникает такой вопрос, а где возьмут деньги? Или кто заплатит за этот опрос, учитывая, что Разумков сказал, что в бюджете на это денег не предусмотрено? Бюджет не може надавати гроші на проведення будь-якого опитування. Бюджет може дати гроші на вибори і на референдум. Да, но кто заплатит за этот опрос тогда? А насправді це буде оформлено, якщо це буде, ще раз, якщо це буде взагалі Если будет, да, предположить. то я думаю, що в такому випадку буде офіційно заявлено, що якась група громадськості небайдужої вирішила поділитися грошима, так як у нас половина партії фінансується. Раптом партія, в якій є мільйонери, олігархи, але раптом партію починають фінансувати масово безхатченки, бомжі, домогосподарки, в яких немає жодних прибутків, а вони по кільканадцять тисяч перераховують нібито на партію. Якісь люди, які потім випадково будуть дізнаватися, що вони профінансували проведення опитування, будуть такі великі очі робити і казати: стоп, а ми такі гроші нікому не давали. Тому насправді це є шахрайство з першого до останнього моменту. Я не думаю, що буде хоч якесь опитування. Якщо воно буде, то це буде просто вторинна, неякісна соціологія на виборчих дільницях, яка буде робитися за методом екзит-полу. А ще раз кажу, екзит-пол має проводитися саме серед тих, хто були на виборчій дільниці. А опитування має проводитися соціологічне серед всіх громадян України. Тому його проведете на виборчих дільницях – це спотворений результат і абсолютно неякісний. Плюс ще раз питання, хто замовник і як будуть подаватися ці матеріали. Відповіді нема. Те, що ви сказали про фінансування, чистота фінансування і відповідальність, скажімо, виконавця перед замовником, відповіді нема. Насправді це все для агітаційної кампанії, нічого. Сегодня День защитника Украины. Для начала мы хотим поздравить всех защитников Украины. Вот президент Владимир Зеленский также их поздравил, и он сказал, что надеется, что нынешний режим тишины на Донбассе сохранится и будет постоянным, несмотря на попытки противника сорвать это перемирие. Об этом он заявил на церемонии принесения торжественной клятвы лицеистами Киевского военного лицея имени Ивана Богуна. Давайте вместе послушаем президента. Сьогодні 80-й день, як оголошено припинення вогню. І незважаючи на спроби його зірвати, ми маємо надію, що тиша на сході України буде стабільною та постійною. І я завжди підкреслюю, настання в Україні миру не означає, що ми перестанемо дбати про наше власне військо. Навпаки, сьогодні ми зосереджені на максимальному розвитку української армії. Пане Тарасе, как вы считаете, видит ли сегодня президент Владимир Зеленский реальную картину происходящего на востоке Украины? Вот недавно появился очередной отчет мониторинговой миссии ОБСЕ, которая зафиксировала только 12 октября 15 нарушений режима прекращения огня на востоке Украины. В частности, 14 нарушений тишины зарегистрировали в Донецкой области и еще один в Луганск. На жаль, і Верховне Головнокомандування наше, і Володимир Зеленський фактично виконують роль, мені здається, прес-служби Міністерства оборони Російської Федерації. Вони пробують виправдати, приховати порушення, які йдуть з того боку, тільки для того, щоб перед виборами українцям розказувати, що досягнуто миру, досягнуто спокою і тому подібне. Чи він це вірить, чи він інформований, я не знаю. Мене лякає інше. Мене лякає те, що під оцю ситуацію з так званою тишею ми фактично втрачаємо контроль за лінією розмежування, а так наші військові там лишаються, слава Богу, їх всіх не відвели. Але вони сліпі, вони не можуть піднімати дрони, вони не можуть спостерігати, що там робиться, а друга сторона – це чути по роботі відповідно важкого транспорту, то, що укріплює позиції, готує їх для того, щоб коли перемир'я буде зірвано, були абсолютно різні можливості у нас і у них. У нас були більш-менш рівне протистояння. Ми могли добре
уберегтися від їхніх обстрілів і нанести їм дуже жорсткий вогонь у відповідь. Зараз, після цього перемир'я, ми будемо на порядок слабшими за них. Це жахливо. І плюс ще один момент. Говорити про те, він сказав в виступі гарні речі про те, що ми там за мир, але наші автомати не дають забути, що ми солдати. Був колись такий віршик російського поета Смірнова. Але ми відмовилися від основних воєнних закупівель. У нас Укроборонпром, який працював годиночок всі попередні роки, зараз знову і погруз корупції, і розвалюється, і вже став знову збитковим. Ми відмовилися з закупівлі Вільхи, Нептун, інші всі нові наші оборонні замовлення, які були розроблені вже після початку війни, які дуже лякали Росію, їх українська армія більше не закуповує. Що це є? Це є зміцнення нашої обороноздатності? Ні, це не є таке. Якби ми дійсно розраховували, що з того боку чесні люди, і ми знали, що ми домовилися про мир, і мир буде. Але ми ж знаємо, вони хочуть, щоб ми стали слабшими і почати черговий наступ, тільки вже значно гірше для нас, а ліпше для них позицій. Я вважаю, що ця позиція, яку зараз зайняла Україна, вона дуже небезпечна. Якщо ще у ситуації з Кримом, ставленням влади до ситуації в Криму, ми можемо дискутувати щодо цієї платформи, правильно, неправильно, там хоча б щось роблять. Там хоча б є якийсь наступальний момент, треба сказати, виправилися, тому що рік про Крим мовчали, зараз зайнялися. Тут, дай Боже, щоб не спрочити, щоб дійсно так пішло. Але коли ми говоримо про Донбас, закінчую, то на превеликий жаль, ми там втрачаємо будь-яку ініціативність, ми там ослаблюємося дуже помітно. Дуже дякую вам, пане Тараса. Мы также вас поздравляем с Днем защитника Украины. Тарас Черновол, политолог, гражданский политический деятель, был с нами на прямой связи. А к нам сейчас подключился Гліб Бабіч, ветеран російсько-української війни. Пане Глібе, вітаю вас. Вітаю. Да. Поздравляем вас с Днем защитника Украины для начала. И вот относительно заявление президента Владимира Зеленского о режиме тишины на востоке Украины, о перемирии. Вот что вы думаете по поводу этого? Действительно ли сегодня у нас на востоке Украины есть это перемирие на протяжении последних 80 дней? Алло. Алло. Сорвался, к сожалению, у нас телефонный звонок. Гліб Бабіч, ветеран российско-украинской войны, с нами был на связи по телефону. Мы попробуем с ним еще раз связаться и обсудить вопрос ситуации на востоке Украины, урегулирования войны на востоке Украины, заявление президента Украины Владимира Зеленского, который сказал, что надеется, что режим тишины, который уже длится на протяжении 80 дней все-таки будет сдержан, будет продолжаться и так далее. Тем временем президент Владимир Зеленский также сообщил сегодня, что во время встречи с представителями секретной службы разведки в рамках его недавнего визита в Великобританию обсуждалась проблема дезинформации и фейковых новостей. Если на встрече Зеленского с Джонсоном говорили о России, Донбассе, экономическом сотрудничестве, инвестициях, реформе судов, то с Муром обсуждали 3 основные темы, сказал президент Владимир Зеленский. Давайте вместе его сейчас послушаем. У нас була зустріч в офісі Мі-6. На жаль, не всю інформацію я можу говорити. Тобто це державницькі справи. Я прочитав про те, що пишуть про склад цієї зустрічі. Там був інший склад на цій зустрічі. Зі всього обсягу питань із нашої довгої 2-годинної зустрічі більшість становила інформація про допомогу і захист нашого суверенітету та територіальної цілісності. Деталі я не можу розповсюджувати. Ранее украинские СМИ сообщали, что президент Украины Владимир Зеленский в ходе визита в Великобританию провел неафишируемую встречу с главой Ми-6 Ричардом Муром, пишет «Зеркало недели» со ссылкой на источники. Источники издания тогда сообщили, что именно Муру правительство Британии поручило донести
президенту Владимиру Зеленскому месседжи, которые по ряду причин не хотел озвучивать сам премьер-министр Борис Джонсон. А именно, месседжи были связаны со следующим. Атаки украинской власти на антикоррупционные органы в Украине и стремление офиса президента взять под свой контроль специальную антикоррупционную прокуратуру, НАБУ, офис генерального прокурора, а также судебные инстанции. Ситуация на востоке Украины и действия Российской Федерации на Донбассе, а также окружение Владимира Зеленского не только официальное, но и неформальное, имеющее значительное влияние на украинского президента. А вот именно такие темы, как сообщают украинские СМИ со ссылкой на свои источники, якобы обсуждал президент Владимир Зеленский с главой разведки Великобритании Муром. У нас, если не ошибаюсь, есть цитата. Давайте послушаем. Да, нет, к сожалению, цитаты, как мне подсказывают наши редактора. Еще раз. Нет у нас, к сожалению, цитаты. Мы вернемся обязательно к этой теме, а как мне подсказывают наши редактора, сейчас мы перейдем на следующую тему. Это Нагорный Карабах. Там бои продолжаются. Гражданин Азербайджана погиб при обстреле Тертерского района со стороны вооруженных сил Армении. Об этом говорится в сообщении на официальном сайте Генеральной прокуратуры Азербайджана. Утром около 9:00 от разрыва снаряда, выпущенного противником, погиб житель поселка Нарлы Ахундов Адалят Сахид Оглу, говорится в сообщении. Об этом также сообщает газета The Wall Street Journal. Президент Азербайджана Ильхам Алиев тем временем заявил, что страна прервет все дипломатические связи с любой страной, которая признает независимость Нагорного Карабаха. Алиев заверил, что между признанием и действиями со стороны Азербайджана не пройдет и часа, предположив, что ни одна страна этого не сделает. Территориальная целостность Азербайджана признана всем миром, заявил президент Азербайджана Ильхам Алиев, добавив, что считает необходимым готовить азербайджанские и армянские народы к совместной жизни в Нагорном Карабахе. А также в своем видеообращении президент Азербайджана обратился к армянам. Давайте его послушаем. Нехай вірмени, які проживають в Нагірному Карабасі, не турбуються. Після того, як ми врятуємо їх від режиму тієї кримінальної хунти, вони будуть жити краще, жити в більш безпечних умовах, і їх добробут буде рости, тому що там зараз панують злидні. Турция, в свою очередь, выступает с предложением провести срочное собрание Минской группы ОБСЕ. Об этом сказал министр иностранных дел Турецкой республики Мевлют Чавушоглу в ходе совместной пресс-конференции с шведской коллегой Анн-Кристин Линде в Анкаре. Глава МИД Турции проинформировал Линде о провокации вооруженных сил Армении и заверил, что его страна при любых обстоятельствах поддержит Азербайджан как на поле боя, так и за столом переговоров. Давайте его слушать. Якщо будуть заклики про виведення вірменських військ з окупованих земель, то зможемо сказати, що міжнародне співтовариство дійсно зацікавлено в регулюванні конфлікту. Але, на жаль, ці заклики не звучать. Одним словом, ми, як члени Мінської групи, повинні найближчим часом провести зустріч у широкому форматі і вирішити, що робити. Заступник директора Міжнародного центру дослідження проблем безпеки Артем Канопкін з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Артеме, вітаю вас. Алло. Добрый день. Да, добрый день. Ну что ж, перемирие в Нагорном Карабахе все же нет, о котором договорились главы МИД Армении, Азербайджана и Российской Федерации. Что там сегодня происходит, по вашей информации? Не чути вас, на жаль. Алло. Слышите? Ні, не чую.
Да, к сожалению, у нас почему-то прерывается сегодня связь. Не можем нормально связаться с нашими гостями. Попробуйте перенабрать еще раз в эфир Артема Конопкина. А пока давайте присоединим к нашему эфиру Андрея Шкеля, народного депутата Украины 4, 5, 6 созывов, а также политического деятеля, политолога. Пане Андрею, витаю вас. Витаю навзаєм. Да. Ну что ж, относительно Нагорного Карабаха, там бои, очевидно, продолжаются. Вот мы слышали заявление Мевлюта Чавушоглу, слышим заявление Ильхама Алиева. Вот что вы думаете, то перемирие, о котором договорились главы МИД Армении, Азербайджана и Российской Федерации, его все-таки нет и не будет? Как дальше будут развиваться события? Ну, це перемир'я, яке було оголошено, це якби оголошення кроку до завершення бойових дій. Але це не завершення бойових дій, це не припинення вогню, це не зупинка просування військ Азербайджану чи контратак Вірменії. Тобто це просто крок. Цей крок, на превеликий жаль, який всі дуже часто забуває перші кроки до миру, вони не вінчалися успіхом, але добре, що ініціатива така існує. Ні, я не думаю, що швидшим часом припиниться конфлікт навколо Нагорного Карабаху і тих частин Азербайджану, які окуповані, тимчасово окуповані Вірменією, до того часу, поки не буде досягнуто іншої ситуації. Тобто не зміниться нинішня карта, політична карта бойових дій на Нагорному Карабасі. Тобто, якщо все залишиться як було, жодна зі сторін, зокрема Баку, не піде на те, щоб зупинити бойові дії. Без поступок з боку Вірменії або без поступок з боку Азербайджану не будуть припинені бойові дії. Будуть розмови про те, що їх треба припинити, будуть заклики до мирних переговорів, будуть оголошувані перемир'я, але країни будуть діяти в інтересах, в власних інтересах з тим, щоб вийти на той момент перемовин, який був би зручний і комфортний для обох країн. Тобто Баку буде зважати на ситуацію всередині Азербайджану, а, звичайно, Вірменія буде зважати на ситуацію всередині Вірменії, які будуть панувати настрій. Думаю, Глобальные интересы Азербайджана – это полная деоккупация своих территорий. Какова вероятность того, что им удастся это сделать в ближайшей перспективе? Или все-таки они остановятся на какой-то точке, потом продолжат мирные переговоры в Минске или на какой-то другой платформе? Такою переламною точкою буде звільнення більшості районів тимчасово окупованих Вірменії. Тільки це може бути початком правдивих перемовин. Не розмов про перемовини, не закликів, а тоді вони сядуть за стіл переговорів. Тоді пан Ільхам Алієв сяде за стіл перемовин з своїм колегою з Вірменії, тоді, чи їхній міністр закордонних справ, тільки тоді, коли буде досягнуто перелам ситуації. Зараз кривавий конфлікт, але переламу ситуації немає. Тому Баку не піде на поступки, тобто не піде на зупинку. А вот этот переломный момент, о котором вы говорите, в чем он может быть заключаться? Какой это может быть переломный момент? Три райони деокуповуються. По двох районах, ми скажемо, три хоча б. Але я думаю, мова буде вестись про 5. 5 районів деокуповуються. 2 райони лишаються як коридор до Нагорного Карабаху і сідають за стіл перемовин з тим, щоби провести перший етап повернення біженців азербайджанських до Нагірного Карабаху. Я думаю, що такий план дій у Баку. У Єревана в даній ситуації немає так глибшого виходу. Вони або жорстко стоять на своїх позиціях, які зараз є, або все ж таки дійдуть розуму до того, що все ж таки вартує обміняти абсолютно незаконно, абсолютно безпідставно окуповані 5 районів, бо ніякого коридору вони не справляються, просто було на атакуючій такій ініціативі було зроблено Вірменії. Я думаю, що вистачить розуму, логіки і бажання вберегти життя власних громадян у обох столицях з тим, щоб вийти на результативний мир. Я ще раз підкреслюю, не буде миру просто так, не буде зупинки, буде результативний мир. Цей результативний мир для обох країн має дати певний результат. Вірменія має дати гарантію того, що буде збережена їхня участь у подальшій долі вирішення Нагірного Карабаху, а у Баку буде необхідність і гарантія того, що більшість, скажімо, 5 районів окупованих Вірменією будуть повернуті під суверенітет, таким чином буде відновлена територіальна цілісність на цій частині
тимчасово окупованих. Политическое урегулирование в Нагорном Карабахе должно идти параллельно с воплощением уже имеющихся договоренностей. Об этом сказал сегодня министр иностранных дел Российской Федерации Сергей Лавров. Давайте вместе его послушаем. Пропозиції, які співголови опрацювали і продовжують опрацьовувати, залишаються на столі переговорів. Їх зміст вже відомо. Це поетапне, поступове звільнення районів навколо Карабаху при дотриманні гарантій безпеки Карабаху і при забезпеченні, до того як буде визначено остаточний статус Карабаху, надійного зв'язку між Вірменією і Карабахом. Как вы считаете, что произошло? О чем договорилась, возможно, Российская Федерация с Арменией, что сейчас мы видим какие-то активные продвижения со стороны РФ, хотя до этого она занимала такую выжидающую позицию. Пошел ли на уступки Пашинян? Я думаю, тут не стільки Пашинян пішов на поступки, скільки просто виходу немає. Тобто це не поступки з логіки подій, це поступки з того, що ситуація безвихідна. Тиснуть війська Азербайджану, тиснуть і збільшують втрати політичні, в першу чергу, звичайно, жертви людей, а це множиться троєкратно на втрати політичні для Пашиняна. Але дана цитата – це просто план дій, який був передбачений до початку бойових, до початку цих гарячої фази конфлікту. І зараз в інтересах обох сторін, в інтересах всіх, хто хоче властиво помирити ці країни, в їхньому інтересі є те, щоб прискорити процес деокупації. Просто прискорити це зробити, буквально визначити кілька місяців. Або якщо цього не буде зроблено в такий спосіб, то тоді буде продовжуватися бойові дії, і Баку буде розраховувати на те, що силою ми звільнимо партнерами за сил перемоги. І я думаю, що для того, щоб вибити такі кози, які є в руках у Баку, у Азербайджану, потрібно просто дати такий порядок денної ситуації, щоб влаштував по швидкості реалізації. Бо цей план, який запропонував тільки що Лавров, цей план вже 20 років реалізовується. Ж розумієте, тут не питання в якості плану, а в питанні часу його реалізації. І таким чином Азербайджан прискорив розповсюдження тобто закону на території, яку він не контролює на даний момент. Давайте підключимо к нашій бесіді Артема Конопкіна, заступника директора Міжнародного центру дослідження проблем безпеки. Нам удалось все-таки з ним зв'язатися. Пане Артеме, вітаю вас. Чуєте? Так. Да. Ну, относительно ситуации сегодня в Нагорном Карабахе, мы так понимаем, что перемирия, о котором там договорились, все-таки нет. Нужно ли вообще Азербайджану это перемирие? Ну, дивіться, з приводу перемир'я. Ми всі бачили досвід український, перемир'я, це практично завжди просто зниження ескалації, повного перемир'я практично ніколи не було. Якщо брати карабахський досвід, там минулий раз, в 94-му році, перемир'я було закінчено, здається, в травні, а стріляти перестали аж восени. Тобто тут треба розуміти, що кожна зі сторін буде вирішувати свої питання, якісь, можливо, локальні. Можливо, це не буде якихось великих проривів, не буде серйозних таких атак, але бойові дії будуть вестися, це треба розуміти. Це перше. По-друге, я не думаю, що сторони припинили атаки. Принаймні, от сьогодні зранку Азербайджан опублікував інформацію про те, що він знищив оперативно-тактичні комплекси на території Вірменії. Тобто це вже суттєва така ескалація. Тобто вірмени кілька разів завдавали удару по ТРК по другому по величині місту Генджа в Азербайджані. Відповідно, коли ці комплекси знову наблизилися до кордону, вони були знищені. Тому навряд чи можна казати про перемир'я, тобто, і це дуже, на мою думку, непогана ситуація, тому що вони показали, що у Росії не вдається модерувати конфлікт. Тобто вони створюють сюди конфлікти, і потім їх допомагають їх вирішувати. І в даному випадку це не спрацювало. А з приводу того, чи потрібно Азербайджану це перемир'я, в нього зараз краща позиція. Тобто він розморозив конфлікт і змушує Вірменію
прийняти, виконувати мадридські, наприклад, ті ж принципи, 2007 року, які, в принципі, ж нічого не змінили в ситуації в декларації, яка була прийнята в Москві. Там прописано те саме, що написано було 20 років тому, 26, так? Але це все не виконувалося, і от зараз, відповідно, Азербайджан, маючи перевагу, суттєву військову перевагу, він змушує виконати дипломатичну частину, тобто політичне врегулювання. Але сьогодні спалахнуло знову бойові дії. Ільхам Алієв сьогодні заявив про заняття нових населених пунктів, причому як на півдні, так і на півночі. Тобто це коротке перемир'я, воно було використано для перегруповування сил, для нарощування угруповання на тому ж північному напрямку, і завдано нових ударів. Тобто, відповідно, намагалися контратакувати також і вірменські сили, які відбити якісь населені пункти або якісь висоти. Це абсолютно нормальна ситуація. Включайтесь. Вот у меня вопрос к пану Андрею. Пан Андрей, вот недавно президент Владимир Зеленский говорил о том, что на примере Нагорного Карабаха нам нужно понять и принять, что замороженных конфликтов не бывает. Как вы считаете, глядя на ситуацию в Нагорном Карабахе, какие выводы мы должны сделать, как Украина, для себя по Донбассу и по Крыму? Я би теж змінив думку, яку висловив президент Зеленський. То треба говорити не про те, що не буває заморожених конфліктів, а перемир'я ніколи не завершується завершенням конфлікту. Тобто ніколи перемир'я не призводить до завершення конфлікту. Тут не питання почати війну чи не починати, просто перемир'я – це процес зупинки усіх процесів. Тобто так. А прикладом Нагорного Карабаху між Вірменією і Азербайджаном є цьому приклад. 20 років тому прийняли рішення абсолютно нормальне, як на мене, бо з огляду на ті події, які трапилися. Тобто політично це абсолютно підходить. Але 20 років чекати – це надто довго. І це не затягнутий конфлікт, це просто відсутність можливості домовитися. Тобто довіри сторони, які би довірили обидві країни, немає. Тобто погоджуюсь, що Росія не може модерувати цей конфлікт. Сполучені Штати не хочуть в силу багатьох обставин. Європейський Союз, скажімо, також має певні проблеми з тим, щоб вирішити цей конфлікт в такий спосіб, щоб повернути все як має бути, тобто в законні рамки, але без втрат для обох сторін, зокрема для Вірменії. І тут сама формула досвіду України полягає в тому, що не простота теоретичних рішень є важливою, а складність їх втілення в певному часовому проміжку. Всі розуміють, що Крим – це окупована територія України, всі розуміють, що російські бойові одиниці беруть участь в війні на сході України, але зробити з цим що-небудь без втрат Росії не можуть. Для того, щоб це зробити без втрат Росії, це неможливо. Ніхто не хоче завдавати втрат Росії. Принаймні поки що, принаймні на даному етапі. І ці висновки має зробити президент Зеленський як головнокомандувач, як керівник міжнародного напрямку України, тому що не ініціювати мирні перемовини потрібно, а оснащувати армію, підвищувати її боєздатність, розширювати можливості впливу поза столом переговорів, вирішити питання, врешті-решт, стосунків між Росією і Україною. Це дві дружні країни, бо так і не денонсована угода про мир і дружбу між Україною і Росією і визнання кордонів, скажімо так, не денонсовані. Дипломатичними місіями України і Росії обміняні. І це в силу, скажімо так, поваги усіх суб'єктів міжнародного права до міжнародного права стверджує, що між Україною і Росією насправді конфлікту немає. І тому тут з цього треба робити, цьому треба вчитися на чужих помилках, на чужих проблемах. Дуже дякую вам, пане Андрію. Дуже дякую вам. Політолог, народний депутат України 4, 5, 6 скликання був з нами на прямому зв'язку. Пане Артеме, а как вы считаете, насколько корректно действительно сравнивать ситуацию сегодня в Нагорном Карабахе и войну в нашей стране? Какие выводы мы должны для себя сделать, по-вашему? Дивіться, я погоджуюся з попереднім спікером, що простих рішень не буває. Не можна взяти так просто і щоб наступив мир. Тобто, якщо вже конфлікт почався, він має певну динаміку. Замороження цього конфлікту – це також один із видів намагатися вирішити. Ніхто так не зміг досягнути миру. Тобто миру можна досягнути, наприклад, якщо це було як в Південному Судані, коли суданці погоджуються відпустити Південний Судан, південно-суданці голосують на референдумі і йдуть собі, роблять собі державу.
нас трохи інша ситуація. Тобто у нас окуповані території, так, тобто окуповані сусідами. Так само тут можна прям проводити пряму аналогію з Азербайджаном і Вірменією. Але от треба розуміти, да, що Азербайджан зараз сильніший, ніж Вірменія, в багато разів. Тобто він переважає Вірменію мінімум втричі по населенню. В нього є нафтові доходи, тобто нафтогазові. Да? Відповідно, він мав 25 років на переозброєння і створення армії. Да? Ми, перше, не маємо стільки часу, друге, не маємо стільки грошей. І ми ніколи не досягнемо переваги військової або переваги в населенні, або переваги в економіці над Росією. Це треба розуміти, що тут прямі аналогії, вони не дуже працюють. В принципі, все правильно. Ну, тобто країна показує, що можна, перше, розморозити давно заморожений конфлікт і військовими засобами змусити противника виконувати рішення Радбезу ООН, Біштекські домовленості, Мінські домовленості, Мадридські домовленості. І, відповідно, якщо вони не хочуть виконувати, то остаточно, тобто вирішення там, по заняттю всієї території, що б там не думали з цього приводу Вірменії, якщо вони не погоджуються на дипломатичне вирішення. Да? У нас такої можливості, скоріш за все, не буде. Тобто у нас єдина можливість – це якщо в Росії відбудеться якась дезінтеграція, революція, або в них війна закинуть серйозним військовим противником, протести, я не знаю, там якісь епідемії, да? І тільки тоді, скориставшись ситуацією, то ми повинні бути готовими. Ми повинні мати боєздатну армію, флот, військово-політичне керівництво, яке готове взяти на себе відповідальність і атакувати, да? в зручний момент, як це зараз зробив Азербайджан, вибравши дуже слушний момент, коли всі зайняті своїми внутрішніми проблемами або на інших фронтах. Тож Росія, вона б з радістю, наприклад, помодерувала цей конфлікт або втягнулася туди. Просто в неї вже є Лівія, в неї вже є Сирія. В них зараз знову контртерористична операція на Кавказі, в них є база в Таджикистані, в них є база у Вірменії, є в Киргизстані база. Ну, тобто вони дуже сильно розмазали свої сили. І ще один конфлікт може бути дуже болючим і в тому числі в фінансовому плані. Зараз недостатньо фінансів, і тому треба вибрати такий момент, і тоді можна буде силовим методом вирішувати. Коли принаймні конфлікт на Донбасі можна буде вирішувати силовим методом. А как же по Крыму? Можем ли мы рассматривать военный сценарий возвращения по Крыму, если увидим какое-то окно возможностей после послабления Российской Федерации в экономическом, политическом, военном плане? Алло. Срывается, к сожалению, у нас связь. Спасибо вам большое, пане Артем. Артем Канопкін був з нами на прямому зв'язку, заступник директора Міжнародного центру дослідження проблем безпеки. А как мне сейчас подсказывают наши редактора с нами на прямой связи, Азербайджан, я надеюсь, мы уже наладили связь с ними. Рахман Гаджиев, главный редактор First New Media с Баку с нами на прямой связи. Рахман Бей, салям алейкум. Алейкум салам, добрый вечер. Алейкум, добрый вечер. Какие новости сегодня в Азербайджане? Идут ли бои? Нарушено ли перемирие? Если да, то с какой интенсивностью сегодня продолжаются боевые действия? Перемирия, можно сказать, в принципе, практически не было, потому что с того самого дня, как было достигнуто соглашение о вступлении в силу режима гуманитарного прекращения огня, армянская сторона продолжила обстреливать наши позиции и нанесла просто ужасающий по своей циничности и в то же время мощи удар по второму городу Азербайджана, это Гянджа, где жилой квартал пострадал от удара баллистической ракетой .У. Были очень многочисленные жертвы, то есть погибло около 10 человек, еще больше получили ранения, то есть там нанесен огромный ущерб инфраструктуре, нежилым и жилым объектам. Одним словом, это был какой-то кошмар. Да, собственно, вот с этого все, можно сказать, и началось, и обстрелы продолжались, стреляли по гражданским объектам в совершенно разных городах,
Особенно страдали прифронтовые, такие как ТРТР и окрестные села. Да и, к сожалению, на этом дело не закончилось. Вчера ночью наши вооруженные силы обнаружили небывалую активность в приграничном районе рядом с оккупированным Армянами Кельбаджарским районом. Были стянуты вновь ракетные силы, установки, которые заняли боевые позиции. Это было уже на территории Армении. Видимо, собирались наносить удар по Ганже и Мингичавиру, городам, которые уже страдали от обстрелов. В Мингичавире они целились в электростанцию, на ПВО перехватили ракеты, а одна упала, не разорвавшись. Так вот, эти все ракетные установки на территории Армении были уничтожены азербайджанскими вооруженными силами ответным огнем еще до того, как они смогли осуществить задуманное. То есть фактически ситуация вот так вот продолжается, своего рода эскалация. Какая у вас есть информация по поводу раненых и убитых? Ну, информация по поводу раненых и убитых, она публикуется официальными органами, в частности, азербайджанской прокуратурой генеральной, публикуется буквально ежедневно. Соответственно, по последним данным, которые вот сейчас передо мной, пострадало, уже погибло 42 человека, 206 человек гражданских. Я говорю только о гражданских сейчас. 206 человек получило различные степени тяжести ранения. 1479 жилых домов получили, им был нанесен ущерб. Соответственно, многоквартирные, многоблочные здания 66 и еще 241 гражданский объект, который пришел в непригодное состояние. В общем, это только мы говорим сейчас о гражданских объектах, потому что информацию о потерях военных, в вооруженных силах азербайджанская сторона сейчас официально не распространяет. Вот считать мы будем... Как вам видится, после. как дальше будут развиваться события? Будет ли прекращение огня, то, к чему сегодня призывает весь мир, Азербайджан и Армению? Вот мы слышали последнее заявление Лаврова, Мевлюта, Чавушоглу садиться за стол переговоров, разговаривать. Как дальше будут развиваться события? Будет ли возобновлен переговорный процесс? В первую очередь должен сказать, что президент Азербайджанской республики уже неоднократно подчеркивал, что целью Азербайджана является, безусловно, попытка найти формулу продолжения именно политического процесса. Мы долгие годы, десятилетия оставались привержены политическому поиску политического решения Нагорно-Карабахского конфликта, и вплоть буквально, я не знаю, до, можно сказать, самых последних вот этих событий оставались этому верны. К сожалению, армянская сторона делала все, что возможно для того, чтобы эти переговоры сорвать. Я неоднократно об этом говорил в интервью коллегам. Пашинян выдвигал какие-то абсолютно немыслимые требования, начиная от того, что усадить за стол переговоров нужно марионеток из Карабаха. Потом он говорил о том, что нужно объединить Карабах и Армению. Говорил о том, что Карабах никогда не будет в составе Азербайджана. В общем, все формулы, которые были наработаны в прошлом, он начал отрицать. Плюс ко всему он делал демонстративно определенные вызывающие шаги. Инаугурация вот этой самой марионетки Араика Арутюняна в Шуше, в городе, который никогда не был населен армянами. Одним словом, он похоронил переговорный процесс, и для того, чтобы сейчас его возобновить, ему необходимо принять и признать то, что статус-кво изменился. Диктовать условия он не то что не сможет, его никто не будет слушать. А для того, чтобы возобновить переговоры, нужно начать исполнять резолюции международные, принятые Советом Безопасности ООН, а также прислушаться к предложениям Минской группы. На других условиях переговоров просто не будет. Сагулнус, Рахман Гаджиев, главный редактор First New Media с Баку, был с нами на прямой связи. Тешекурлерна Бальдеремас. Ну, а я с вами попрощаюсь ненадолго. У нас перерыв, буквально 5 минут. И далее в этой студии мы продолжим наш эфир на крымско-татарском языке. Смотрите, не переключайтесь. Коршкенджи дослар.